Доброго дня. Радий, що ви тут всі зібралися. Ми хочемо об'явити, що 8 жовтня у Львові пройде подія, якої ще не було в Україні. То пройде турнір з ММА, да, під егідою Всесвітньої організації Бушидо, Westfight 25. І ми хочемо про це анонсувати. В турнірі пройде декілька титульних поєдинків. Титульний поєдинок ваговій категорії 61 кілограм за титул чемпіона нашої організації Real Fight Promotion і титульний поєдинок 61 кілограм за версією Бушидо теж будуть. Тобто розіграні будуть два пояса двох організацій. Тому я думаю, що краще задавати питання, будемо на вас на ці питання відповідати. Да, і в такій же розмові ми проведемо з вами зустріч. Так що слухаємо ваші питання. А я би хотіла сказати, що управління і міська рада всіляко підтримує та ці заходи. Організаторам буде надана вся там організаційна, медійна підтримка, все, що потрібно, ви звертайтеся. Та, типу, ми за розвиток спорту, тому що така топова подія в місті, тому та, ми дуже тішимося, що ви робите такі речі. Так, угу. Дякую. Відразу в мене буде питання. Роман Сила, Ньюс. Питання до пана Донатаса. Як вам взагалі Львів і чому ви вирішили проводити турнір саме тут? Ми проводимо 14 турнірів в году, і це мировий проєкт. І як окей, у нас є ММА Бушидо, і цей проєкт бачить 122 країни вживу, 44 різні язика. І Україна... Решили, потому что нам нужна география, страна большая, и мы решили объединить силы именно Украине с Real Fight. И этот проект действительно станет, что касается ММА, это самым большим проектом, который только был в истории Украины ММА. И, конечно, будут сильные участники, и тогда, которые будут участвовать здесь. Будет для них открыта дорога по всей Европе и по всему миру участвовать в других проектах. Здесь мы, потому что хорошая страна, сильная страна и очень сильные спортсмены. Ще таке питання. Кого з українських спортсменів ви хотіли б так або могли найбільше відмітити? Українських бійців я дуже вивів на мировий ринок. І є такі, як Артур Кишенко, я його менеджер до сих пор, є Павел Журавльов, є інші знаменитні спортсмени, які реально, які через мене не попали в мировий ринок, в Японію, в Америку і так далі, так далі. Так що я не новичок роботи іменно з Україною і з українськими спортсменами. А що стосується ММА, дійсно, це... Не могу выделить одного спортсмена, потому что реально я специально ехал в Одессу на турнир Real Fight посмотреть молодое новое поколение. Действительно, это впечатлило, и я думаю, что в ближайшее будущее, за ближайший первый год мы увидим новых суперзвезд, которые будут из Украины. Дуже дякую. А скільки загалом спортсменів буде брати участь, і хто буде змагатися за чемпіонські пояси? Ну, взагалі, в турнірі прийме участь 20 бійців, тобто 10 пар. 10 пар і 2 титульних бої. Один титульний бій по версії РФП, Real Fight Promotion, буде між молдовським бійцем Андрющенко, Іон Андрющенко і Дмитрій Придибайло з України. Да. І другий титульний бой, головний бій вечора за титул чемпіона Європи по версії Бушидо, то буде топовий український боєць, який займає високий рейтинг як в Європі, так і в Україні. Це боєць з Коломиї Тарас Грицьків. І він буде змагатися зі спортсменом з Кіпру. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про трансляцію. Скільки країн буде транслюватися і який охват публіки? Тобто, скільки людей зможуть побачити всі бої? Дякую. Ну, Україна буде транслювати канал X-Sport і Sport1. Крім того, ну, повністю весь турнір. 5 основних поєдинків. Турнір буде розбит на 2 частини.
попередні поєдинки і основні поєдинки. Основні поєдинки вже підуть в 120 країнах світу. І яка географія, я передаю мікрофон Донатасу. Вторая часть будет транслироваться на Fight Box. Fight Box будет это сеть, большая SPA каналов сеть, которая подкрывает 62 страны мира. Это будет Fight Box и будет SPN. Тоді в мене ще питання до пана Віталія. В жовтні це вже буде 10 років, як ви займаєтесь організацією подібних заходів, турнірів, і це вже буде 59-й ваш турнір, правильно? Так. Розкажіть, будь ласка, як це все починалося і які у вас плани на майбутнє? Рівно 10 років тому назад, у 2007 році, ми в цирку 26 жовтня провели наш перший турнір. І від того починається вже наша історія. На сьогоднішній день офіційно ми провели 56 турнірів, але у нас ще два турніри відбудуться. Один 27 серпня в Ізмаїлі і всередині вересня в Ровно. Тому цей турнір вже буде 59-й турнір. У нас також велика географія. Ми проводили турніри по всій території України. І три турніри ми провели за кордоном. Тобто два було в Польщі під нашою егідою і один в Словаччині. Да. Зараз з допомогою Всесвітньої організації Бушидо ми хочемо також проводити спільні проєкти не тільки на Україні, а також і за кордоном. Тобто виступати партнерами і вивозити бійців, які би могли змагатися. От хочу представити на сьогоднішній день нашого бійця, якого просуває ліга Real Fight Promotion, який вже виступав втричі на наших турнірах. Арсен Файтович, да. Він також буде в головних боях вечора приймати участь. Ну і, да, побажаємо успіху, тому що супротивник у нього буде з Києва, який має 5 поєдинків, 5 перемог, жодної поразки він не має. Да, греплер, борець. Так що, там побачимо. І ще таке питання, чому ви вирішили от робити це спільно саме з Бушидо, з такою організацією, як Бушидо? Ну, з Бушидо, з Донатасом, то ми вже знайомі з 2010 року. Тобто вже 8-й рік, і ми багато були, їздили на їхні турніри дуже багато, там по світу були в Казахстані, в Алматі, ну, тобто там географія дуже широка. Тому ми, як говориться, запропонували їм стати нашим партнером, вони погодились і... Вже спільні проекти будемо проводити і далі, далі, далі. Ще раз хочу дійсно подякувати, що ми багато турнірів проводили і багато разів зверталися до влади, і ну, влада нам не допомагала. На сьогоднішній день то перший раз, коли відділ молоді і спорту міста вирішив нам допомогти, тому що бачите, ну, за ММА, то майбутнє. І ми просуваємо той турнір, і тим паче, що такий великий турнір відбудеться безпосередньо у Львові, тому треба то висвітлювати і показати, що Львів – то є спортивна столиця. Так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як відгукнулися спортсмени на запрошення на такий турнір, зокрема український? Ну, спортсменів дуже багато, і як тільки ми вивісили анонс, що в нас відбудеться турнір, на сьогоднішній день більше сотні заявок, щоб прийняти участь в цьому турнірі, тому що всі знають, що то маленька сходинка далі для до великих, як говориться, вершин. Да, і дуже багато, тому ми вибираємо кращих із кращих. Да. І також ми стараємось робити так, що ті бійці, які виступають на наших турнірах, ми проводимо на сьогоднішній день дві версії. Step-to-top для початківців і West-Fight для досвідчених бійців. Тобто ті бійці, які виступають на наших різних турнірах, да, тобто вони йдуть по колу, і ми постійно їх запрошуємо. Сьогодні на один турнір один, на других. Тобто вони заходять в коло і мають безпосередньо від 4 до 5 поєдинків в рік в нашій лізі. Тобто дуже багато спортсменів хотіли би прийняти участь в даному заході. Я вже питав, але
Ну, можете розказати ще детальніше, будь ласка, про бій між Придибайлом і Андрющенком? От там така ситуація, один чемпіон, другий тимчасовий має пояс. Ну, Придибайло і Андрющенко, вони мусили зустрітися в Одесі ще в кінці квітня. Але в зв'язку з тим, що Андрющенко отримав травму і не зміг вийти, він буквально там за два тижні отримав травму. Тому ми розіграли в Одесі проміжковий пас, тобто тимчасовий. Так. І Андрющенко зараз вже виздоровив, готується, і ми проведемо об'єднання. Один чемпіон, другий тимчасовий чемпіон за повноцінного чемпіона. Так. Один має рекорд, якщо не помиляюсь, 10-5 Андрющенко, 10 перемог, 5 поразок, і Придибайло має 9 перемог, 4 поразки. Тобто досі досвідчені. По-перше, вони всі молоді, їм по 21-22 роки. Тобто вже мають таку велику професійну кар'єру. В мене тоді ще питання до пані Віри. Як ви вважаєте, чому міська рада досі була активною, і тільки цього, тобто пасивною, і тільки цього року включилася в цю всю подію? Дивіться, міська рада не то, що була пасивною, та, ми постійно підтримуємо. Тільки дану організацію та, вирішили вперше підтримати, оскільки дуже топовий захід. Та. Ну, я не можу сказати, там немає суб'єктивних причин. І завжди ми максимально долучаємося до всіх заходів. Але цього року якби трохи більше та, будемо сприяти. Дякую. Взагалі за кордоном, власне, такого роду заходи проходять дуже так помпезно і, можна сказати, навіть мають характер шоу, так? А що готуєте ви, що запланували, наприклад, от вражати чим Львів? Чи будуть якісь родзинки, можливо, якісь цікаві такі елементи шоу запропоновані для львів'ян? Ну, на турнірі у нас буде виступати одна відома співачка, ми скажемо трохи пізніше. Крім того, шоу-балет нічного клубу «Арени Малєвичі». Дуже дякую нашому другу Юлію за допомогу в організації цієї прес-конференції, за допомогу в організації даного заходу. І крім того, ми подивимось чим. Чимось ще людей здивуємо, гостей даного турніру. Якщо немає, є ще запитання, колег? А, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що чекає на переможця турніру? Якийсь титул, приз, щось такого? Ну, кожен змагання, турніри, то є ріст в рейтингу. Чим вище ти піднімаєшся від перемоги, то є, у тебе є можливість змагатися за пас. І так я казав, що ті люди, які будуть зараз виступати і боротися за пас чемпіона по версії Бушидо, чемпіона по версії Real Fight Promotion, то є, вони в своїх боях піднялися згідно статистики, згідно рейтингу, і вони то заслужили. Іншим всім ми даємо можливість проявити себе, показати себе. Да, і далі. Повернуся до нашого львівського бійця Арсена Файтовича. Ми маємо надію, що бій складеться позитивно, добре. І в листопаді місяці він виступить уже за кордоном на величезній арені Бушидо. Так що ми робимо, просуваємо бійців. Це кожен турнір, то є сходинка. І чим вищий рівень, тим вищі бійці, то він піднімається, піднімається і може про себе заявити. Добре, чи будуть ще запитання в колег? Є ще, так? Скажіть, будь ласка, як обирали місце проведення і чому саме зупинилися на Малєвичі? Ну, на сьогоднішній день Малєвича, то, по-перше, найбільша арена така клубна у Львові. Ми декілька разів проводили, не в Малєвичі, а раніше, коли ще там був Міленіум, також тут турніри, да, але зараз тут, самі бачите, яка атмосфера, яка аура, дуже гарний клуб, і ми ще раз дякуємо арені Малєвича за те, що дали нам таку можливість провести в них турнір. От. І якщо все складеться добре, а воно складеться все добре, то плануємо мінімум 4 турніри в рік ми проводити в цьому закладі. Ще раз дякую Малєвичу. Добре, вам також дякуємо за теплі слова. Чи буде ще запитання?
Якщо ні, тоді дуже дякую вам, пане Віталій, пане Донатас і пані Віра. І я думаю, що будуть ще запитання вже так в форматі моменті коментарів. Так, тому дякуємо. Ну і також вам, шановні журналісти, дякуємо за те, що знайшли час і для висвітлення такої класної події. Ну і до зустрічі тут, в Малевичі, власне, вже на самому шоу і на самому міжнародному турнірі. Да, ще я хочу одну хвилинку сказати, що турнір відбудеться 8 жовтня, але 7 жовтня, опять-таки ж тут, на цій сцені, ми проведемо зважування бійців. Тобто офіційна буде прес-конференція і зважування бійців, які поприїжджають. От, спортсмени будуть з Молдови, з Азербайджана і ще з багатьох країн світу. Тобто 7 жовтня читайте наш анонси і чекаємо вас на зважування бійців. Дякую за те, що прийшли.